Всем привет! И сегодня у меня влог о том, как я еду с села в село. Да закрытые воротят! Боже, господи! Ну зайди поближе. Я боюсь! Пішли. Ти що, больна? Та вона прив'язана. Та вона мене укусує! То чого вона тебе буде Корова не кусати? кусається. Ну, звісно, там навозик, а що ти хотіла? Ні, та сила свояє. Аби ще запах передавався. Підійди. Трошки ближче і все. Ні, ну якщо ти так будеш реагувати, отак от дергати. Ні, ну дуже близько не треба. Влада, я одні твої волоси бачу. Там говно. Ну, мені ото єдине не подобається, коли вони беруть і язиком нос чистять. От, то мені не дуже. Привіт, коровки. А як її зовуть? Оцю Красуня. біла. Красуня. А що в неї оце з хто? рогом? Діна Русланова. Це Діна? Да. А що в неї з рогом? Рог трошки пішов не в ту сторону. Ні, Мозг. А оця? Побиться за Що попу. оця? Ось У неї диви. теж рог не... Ой, Боже, які ви красиві. О Боже, які красиві. Ну я ще біжати не можу. О Це ж Боже, какая женщина. тёлка. Какая корова. Ні, якщо ти так ривками будеш, вона этот. Хоча вона може, да, Ніка? Можеш баданутися? Ні. Іди Якщо сюди. вона спокійно підійде до неї. Ну, звісно, хай Ніка спочатку, якщо що, її будуть. Які не жалко. Що таке притурук? Вона тебе боїться. диви. Да, вона боїться, я ж кажу. Ти, овечка тупорила. Ні, не треба, Влада, підходить, тим більше камера, нас вона не знає. Ні, вона може бахкануть нас. Та не бахкане. Ото да. Ви придурочне. Да? Та і тебе може подобати? А цього вона взагалі від людей раніше тікала. Ні, все-таки Влада поривається. Та ну нафіг. Ну, отож. Свинки Пепи! Свинки Пепи! А вони мене коцнуть і все. Вони тебе... Мультики так класно. Ти гля, вони друзі вже. Це свинки Я Пепи. хочу їх погладити. Ні, ти що, ти вся будеш в какашках. Ладно, ти вже будеш в говні. Я буду по говні. Ти будеш по уші в говні. Історія? Влада, в історії будуть свині. Свинки. Які вони холосі. Боже. Це ж вони коли виростуть, ви їх Чи ж заріжете. це саме? А ви їх купаєте, ні? Ні, є взагалі купають. Вони у нас любителі балон, давай. Погрязніє, да? Які у них носики класні, боже, клас. Диви, у них такі класні. Тебе вони не дергають. Кого? Ну, Хвостами? Хрю-хрю. А ресницы, смотри, какие у них. Та я утром красила. А білий цвіт? Диви, які брові, як у бабушки. Які вони сирливі! Ох, я ж ви й сирло. О, диви, цей позірує. Ну все. О, глянь, пятачок какой красивый. Грязный. Да. Да. Вони в шокі. Вони вирішили до